Учасники фестивалю покладають квіти до пам'ятника Тарасові Шевченко, що в центрі Монастириськ. Далі колона йде вулицями міста. До ходи долучився Володимир Омут. На фестиваль чоловік приїхав з Сибіру. 6 років підряд я з Новосибірська прилітаю спеціально. Приїжджу саме різними шляхами. От на Лемківський ватер, тому що в мене батько, мій дідо, вони переселені з Польщі, Лемки. І для мене це дуже таке от почуття сильне. З Івано-Франківщини на фестиваль приїхала Єва Пушкар. Жінка розповідає, у 1945 році її сім'ю вивезли з Польщі. Їздимо на Лемківську ватру в Жденю і дуже задоволена. Заїжджаємо на місце, де ми там родилися, будинок наш стоїть, живуть люди, правда, поляки. Відвідуємо, задоволені і кожен раз їдемо сюди в Монастирець на ватру. А це урочище Бичова. Тут розпалюють ватру та відкривають фестиваль. На сцені фестивалю виступають народні музичні колективи з 7 областей України. За словами організатора «Дзвонів Лемківщини» Олександра Венгриновича, цьогоріч на фестиваль вперше не змогли приїхати музиканти з-за кордону. Жаль і прикро, що є гості з різних країн, із Америки, із Польщі, гості. Але немає мистецьких колективів, тому що ця пандемія, кордони, вимоги інші не дозволили їм приїхати. А я думаю, що наступні роки, коли пройдеться усе все випробування, до нас приїдуть наші браття. Під час фестивалю людей пригощають традиційними лемківськими стравами. Їх приготувала Любов Керецман. Жінка на фестиваль приїхала з Закарпаття. Збираю автентичні страви. Стараюся їх відновлювати, стараюся їх десь популяризувати. Представляю підбивані лопатки. Це наш такий молочний суп, літній суп. Його можна споживати теплим, можна споживати холодним. Це фасолька, картопелька, підбита сметаною або кислим молочком. Також для відвідувачів фестивалю народні умільці проводять майстер-класи. На цій локації Тарас Жиловий з Монастириськ показує, як молотити зерно. Сушили, от, і перемолотили, віяли і передавали тому млин хліб, щоб пече дається. Як розповів Олександр Венгринович, дзвони Лемківщини на Тернопільщині відбуваються з 1999 року. Минулого року фестиваль відбувся онлайн через пандемію ковіду. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.